21 липня відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань земельних відносин та містобудування, екології, раціонального природокористування. Порядок денний містив близько трьох десятків проєктів рішень. Частина з них стосувалася поновлення договорів оренди землі під тимчасовими спорудами, переважно торгівельними кіосками. Відповідно до положення про порядок розміщення тимчасових споруд у населеному пункті, тимчасові споруди розміщуються відповідно до паспорту прив'язки і не потребують оформлення земельної ділянки на умовах оренди, а у нас розміщення таких об'єктів здійснюється за договором з про паєву участь, укладеного з управлінням ЖКГ. В зв'язку з цим всі тимчасові об'єкти, які раніше були розташовані на орендованих земельних ділянках, ми не поновляємо договір оренди, а пропонуємо їм у разі наміру продовжити діяльність в даному закладі укладати договір про паєву участь. Проте розмір пайової участі є більшим за орендну плату землі, тож підприємці, особливо ті, що мають бізнес у віддалених мікрорайонах Сміли і порівняно невеликі прибутки, не поспішають укладати договори такої пайової участі з міським управлінням житлово-комунального господарства. Точка зору дійсно упорядкувати коефіцієнти територіальні. Вони є. Можливо, їх переглянути і ще зменшити якісь на віддалені території. Проте для когось з підприємців укладення договору пайової участі є чи не єдиною можливістю без додаткових ризиків надалі використовувати земельну ділянку під тимчасовою спорудою. 2,5 місяці після закінчення строку оренди, навіть якщо ми укладемо додаткову угоду, вони не зареєструють право оренди. Державний реєстратор не має права зареєструвати це право оренди поновлення на підставі додаткової угоди. Там тимчасова споруда. І на сьогоднішній день єдиний спосіб розпорядитися, тобто договір фактично, відповідно до закону на сьогодні, припинений. Вихід один – аукціон. Аукціон, теоретично страшно, тут теж нічого немає, хоча можуть з'явитися конкуренти. Вона вважається, це ж тимчасова споруда, якби капітальна, да, тут продовжується договір без питань. А тимчасово вважається цивільна від забудови земельної ділянки. На аукціоні буде об'ява через систему ProZorro, можете ви виграти, може хтось інший. Для нас то немає значення, для міста навпаки, чим більше буде оплати, тим краще. Ну, тут і варіанти. Вони погоджуються, вони звільняють земельну ділянку і ми далі здійснюємо розпорядження відповідно до закону. Розглянула комісія звернення Смілянського управління Державної казначейської служби України про застосування пільгової ставки по сплаті земельного податку. Рішення про ставки земельного податку, форма якого затверджена Кабінетом міністрів, передбачає ставки для певного виду цільового призначення земельної ділянки. Індивідуальні ставки законом не передбачені, а в одній податковій групі з Держказначейською службою знаходяться ще близько 10 установ у Смілі. Тож у випадку позитивного рішення сесії усі вони автоматично б також отримали податкову пільгу. Однак комісія рекомендувала сесії відмовити Смілянському управлінню Державної казначейської служби через прострочення термінів звернення. Рекомендувала комісія відмовити у зменшенні відсоткової ставки орендної плати за землю і двом підприємцям, котрі мають у центрі Сміли привабливі земельні ділянки. Обидві земельні ділянки вільні від забудови. Одна біля 14-ї ташки райагробуд, а інша через кінотеатр «Комсомолець». О, великі ділянки, по 17 соток, ну, прекрасні ділянки. Якщо вони не мають можливості платити оренду, тоді нехай відмовляються, ми подамо на аукціон, і інші підприємці на оренду буде сплачувати, будувати, розвивати. Ну, які питання? Тоже це стимулює рух. Управління архітектури розробляє варіанти надання пільги по сплаті земельного податку і оренди землі забудовникам. Для того, щоб стимулювати забудову, будівництво об'єктів промислових, комерційних і таке інше, ми розробляємо пільгову ставку там, до 3 років, да? Щоб, верніше, ну, за нульовою ставкою. Для того, щоб стимулювати цю забудову. Це воно буде стосуватися всіх. Ми їм надамо пільгу при будівництві.
Причому ми пропонуємо надавати цю пільгу на термін до 3 років після завершення будівництва. Тобто, якщо людина реалізувала проєкт, от вони збудували там об'єкт, ввели його в експлуатацію, ми за період будівництва, буде якби така компенсація, вона це буде пільга за період будівництва, але терміном не більше, ніж 3 роки. Тобто після здачі в експлуатацію людина 3 роки не буде платити за земельну ділянку. Є пропозиція навіть на переобладнання. Ну, наприклад, там машзавод там продає якийсь цех там чи запускає орендарів і йде під реконструкцію якась територія, де вкладаються гроші в нове виробництво. Я думаю, ці варіанти теж можна простимулювати, таку пільгову ставку по оренді землі за період будівництва. Тільки після і переобладнання, переоснащення, реконструкція, нове будівництво. От. Тому, але здача в експлуатацію, це вже видно, що людина зробила, чи підприємство зробило, здало експлуатацію, і потім ми якби як компенсацію даємо на той період, на 3 роки, нульову ставку по землі. От. Тому оці механізми, щоб сьогодні не витрачати часу, ми підготуємо варіанти. На наступній комісії ми ще по різних ситуаціях обговоримо, які вони можуть бути. І вже приймемо таке положення про пільгу по сплаті земельного податку і оренди. Для того, щоб стимулювати дійсно будівництво і залучити якомога більше виробництв на територію нашого міста. Юрій-студент зауважив, що у влади з підприємцями міста мають бути насамперед паритетні стосунки і, що важливо, взаємна відповідальність. Цього ж дня комісія прийняла позитивні рішення щодо відведення земельних ділянок під індивідуальні гаражі в оренду смілянам. Деякі зміни в рішеннях Смілянської міськради були викликані і казусами у документах з прізвищами заявників. По паспорту ми ж бачимо тільки те, що написано «Ворона». Ми і написали «Вороні». А вона, оказується, ворона, і треба було вороній. Загалом робота земельної комісії була злагодженою і конструктивною. Усі питання порядку денного члени комісії цього дня обговорили і проголосували. Проте остаточне рішення прийматиме сесія міськради, що попередньо запланована на 27 липня.